Я помню. Ага, ну так, ну, мені теж таке було. Але це він не є приватним. Він може ситуація скластися ще й більше. Хто хоче квіст на цей наш? Так, я кажу, квіст просто. Побачили дику природу. Це маленький висення. Це на пакти класи, що це надій. А це вбираєш. Природи і... Але воно їм досити. Бачиш там stand-up paddleboard noise. Чи вони тут роблять цей, як то, водопрещення?